Кума, привіт! Привіт, кум! Ось ти де! Мені сказали, що ти пішла на ставок з моїм сирком. Чого ти забрала мою собаку і пішла на ставок? Да, твій сірко у мене. А що ти думав? Ти мені купив те, що твоя собака з'їла? Ні, от мін буде в мене, поки ти не купиш мені курей. Поняв мене? Все, розговори з черепан. Ох, кума, ну добре. А Василя собака що в тебе робить? Василь по всьому селу бігає, свою собаку шукає. А Василя собака у мене, тому що його собака потоптала мені всі грядки, всі помідори потоптала. І він мені тепер теж винен. І ти винен, і він винен. Все, нічого не знаю. З тебе те, що твій собака з'їв, а з нього, з Василя, помідори мені. Все, розговори з черепан. Добре, кума. Сірко, тримайся. Я поїхав на ринок. Зараз, скоро буду, тримайся.